Ви слухаєте передачу «Постаті апостола Петра і Павла» як образ для подражання подкарпатським русинам у тяжкі часи для края і в цілому Європи. Як було би ідеально, щоб у кожному із нас було мало Петра і мало Павла, добре ісповідувати Ісуса Христа Сином Божим. Ведь ми то ті слова євангельські сьогодні кожну літургію кажемо: «Вірую, Господи, і сповідую, яко Ти си воістину Христос, Син Бога живого». Тобто повторяємо слова апостола Петра. Но треба пам'ятати, що сам Христос підчеркнув одну думку. Її треба дуже пам'ятати. Каже Ісус Петрові: «Знаєш, Петре, ти сказав фразу дуже величественну євангельську. Но знай, не плоть і кров, не розум, не університетське образування тобі відкрило цю істину, а Отець мій Небесний дав тобі таку силу то знання. Знання твоє тепер, ця фраза, від Отця Мого Небесного». І так Петро сподобався повторити фразу, яку внушив йому Отець Небесний. Чому? Щоб ми увиділи, як правильно почитати Христа, Сина Божого. В принципі, ведь і біснуваті кричали на Ісуса: «Ми знаємо, хто ти. Ти Син Божий. Ти прийшов преждевременно мучити нас». Но їхнє сповідання не було спасительне, тому що ніхто з бісів не собирає каятися. Їхнє зло перейшло таку границю, коли обратного процесу не є. Рідкий случай, і в людях таке буває, коли уровень преступлень злочинця настільки високий, патологія злочинця настільки глибоко поражена гріхом, що він уже не способний до покаяння. І таких іменують у судах як оті, котрі вже неісправимі патологічні злочинці. Це вже, звісно, крайня міра. Но таких мало людей. В основному люди способні до покаяння. І Бог кличе сьогодні усіх людей, котрі ще несуть не Петром, не Павлом, не моляться і не трудяться. Десь якесь таке пустоє припровождення времени. Несть Бог кличе всіх нас молитвами апостолів первоверховних Петра і Павла: прийдіть до храмів, ідіть до покаяння. Люди в центрі Європи нині покликані, в принципі, духовно спасати всю Європу, бо Європа велика в біді. Європа в духовному упадку такому, чи захвалить мільярдами там, но духовно катастрофа. Віра православна бережно держить національність і державне всеєдинство. От чому ми сьогодні хочемо казати: «Господи, поможи, щоб ми нашими молитвами і петропавлівськими способностями своїми ми допомагали нашій державі приобрести мир і взаєморозуміння між людьми. Одноразово, щоб наш Ужгород, древніший город в Європі, наш Ужгород старіший, ніж Київ, а Мукачівська єпархія наша – одна з древніших християнських єпархій у Європі, котра має почти початок від времен Кирила і Мефодія. Це означає, що в праздник Петра і Павла, щоб ми в'єдно славили Бога, щоб протидіяли страшним процесам, ідущим у світі в Європі, це процеси страшного духовного падіння. Молім Бога, щоб ми свою місію розуміли високо. Но якщо тот, хто розуміє, сповідається, причащається, може комусь помочи. Ну а хто ще не сповідався, або сповідався раз і більше боїться, то не молиться, бо не має опиту молитви і поста, таким людям тяжко. Такі люди ще на вулиці там з масками нападають на церкву. Маленькі дітваки, недовоспитані, недоучені, ідуть указувати старшим людям, батькам своїм, яка має бути віра. Ми знаємо, яко їх приводить, но тим більше позор тим, хто то робить. А нам, православним, день праздника Петра і Павла, велика слава і честь, що за 1100 років наш народ у більшинстві своєм сохранив візантійське православ'я, дух Кирила і Мефодія,
опит ісповідання Ісуса Петрового і опит духовної роботи Павлової. Святі апостоли Петре і Павле, первогріховні, моліте Бога за нас, щоб ми ніколи не ділилися на петрівців, на павлівців, щоб ми держалися уєдно. Щоб, а ще захотять западні християнися з'єднати з нами, чекаємо їх, обов'єдно у цьому світі протидіяти процесам страшним, успіти много зробити, а у вічності уєдно з первоверховними апостолами Петром і Павлом наслідувати Царство Божє. Ви слухали другу передачу про апостолів Петра і Павла як первоверховних апостолів, постаті яких навчають і нас нині глядати духовне єдинство, глядати співпрацю, глядати можливості займатися на якомусь общому полю навчання, школи, інформації, щоб у тяжкі часи і для нашої землі, і для нашої держави, і взагалі для всієї Європи бути сильним регіоном сильним духовно, національним, благословенним, русинським. Радіо Лада. Радіо Лада.